Це Юрій. Його родина розділена навпіл церквою. Одні ходять до православної московського патріархату, інші – до київського. Одна з причин таких розбіжностей – неканонічність Української православної церкви Київського патріархату. Ну, я ходжу в церкву Київського патріархату, але деякі частини моїх родичів ходять до московської церкви, бо вважає її канонічною. Ну, як таких конфліктів немає, але певна роз'єднаність, вона має місце. Ну, зрештою, вони вважають, що є канонічна церква, це от розкольники. Таких родин є безліч в Україні. Є навіть села, де за церкву тривають війни. Наприкінці квітня парламент ухвалив постанову про підтримку звернення президента до Вселенського патріарха Варфоломія про надання Томосу на автокефалію православної церкви в Україні. За його словами, Україна може отримати власну автокефалію до річниці хрещення Русі. Православній церкві Київського патріархату вважають, що шанси на автокефалію зараз як ніколи великі, а після канонізації Української церкви багато вірян з Московського патріархату перейдуть до автокефалії. Зважаючи на те, що Вселенський патріарх на Священному Синоді прийняв вже ці звернення, це є початок, формальний початок надання Томосу Українській православній церкві. Ми передбачаємо, що до липня, до 1030-ліття хрещення Руси України саме буде наданий цей томос. В Українській православній церкві Московського патріархату коментувати ситуацію відмовились, аргументуючи це тим, що для коментаря потрібне благословення керівництва. Проте раніше вони заявляли, що не варто чекати томосу про автокефалію. За їх словами, єдина канонічна церква в Україні вже є. Релігієзнавець Людмила Филипович говорить, що в разі підтримки Томосу Україна чекає процес встановлення автокефальної церкви. Тобто за цим Томосом мають послідувати дуже серйозні процеси на усамостійнення цієї церкви, на усвідомлення своєї ідентичності, на бажання жити на рівних в сім'ї православних народів. В разі позитивного рішення Вселенського патріарху постає питання про статус тої частини парафії Московського патріархату, які не приєднаються до автокефалії. Просто, напевно, зміниться статус цієї церкви. Для цієї частини Української православної церкви найбільш прийнятний статус – це стати екзархатом. Українським екзархатом російської православної церкви. Тобто повернути той статус, який був у цієї церкви до набуття Україною своєї незалежності. Чи вдасться Україні на 27-му році незалежності отримати канонічну Українську православну церкву, дізнаємося вже влітку. Тетяна Денькович, спеціально для епізодів.